Війна на Донбасі, зарплати і боротьба з коронавірусом. Зеленський звернувся з посланням до Верховної Ради. Лукашенко визнав Крим російським. Реакція української МЗС. Ми реагуватимемо на дії, а не на порожні слова. Реліквії, які змінять уяву про історію славетного храму. Що знайшли під час розкопок на території Софії Київської? Вітати вас на Інтері. Говоримо про найголовніші новини середи станом на 12-го. Мене звати Ольга Сас. Президент України звернувся з традиційним посланням до Верховної Ради. Володимир Зеленський розказав про здобутки, анонсував низку змін, які відбудуться в країні наступного року. Про мову глави держави слухала і Анна Каменєва, від неї дізнаємося подробиці. Анна, вітаю, тобі слово. Вітаю, Олю. У Раді сьогодні флешмоб у футболках. Половина залу саме так зустрічала президента із його щорічним посланням. Майже всі слуги народу прийшли у футболках з написом «Ми за президента проти олігархів». А в опозиційної європейської солідарності напис на одязі інший – «Хто з них кріт?». Опозиція також спромоглася пронести в залу і плакати із запитаннями до Володимира Зеленського. Пояснюється тим, що за регламентом сьогодні запитати будь-що після звернення президента у нього не передбачено. Що ж до самого виступу, то його переривали кілька разів нардепи аплодисментами. І коли президент говорив про наш Крим і Донбас, і про зростання економіки, і про збільшення зарплат медикам, вже із січня лікарі отримуватимуть мінімум 20 тисяч гривень. І вже за рік президент пообіцяв з цієї ж трибуни заявити про таке ж підвищення зарплат і для вчителів. Звучали обіцянки і про нові дороги, школи, садочки, аеропорти, а також президент ще пообіцяв невдовзі подати до Ради законопроект про економічний паспорт українця. Кошти на цей проект, каже, будуть. Саме завдяки проголосованому вчора законопроекту про збільшення ренти за використання природних ресурсів. Ці кошти, плата за використання наших українських надр накопичуватиметься на персональних рахунках дітей громадян України. По досягненню повноліття наші діти зможуть використати ці гроші для отримання освіти. Освіти в Україні, шановні політики. Освіти своїх дітей в Україні чи купівлі власного життя в Україні. Закликав президент також і повертати українські території разом, незважаючи на партійні прапори. І запевнив, зупинити війну з Росією допоможуть лише прямі переговори. Я не боюся говорити всім і говорити прямо росіянам, саме тому водночас я не боюсь прямої розмови з ним. Ми не боїмось прямого діалогу. Ми знаємо, хто з європейських країн підтримує Україну, і це правда. І дякуємо їм. Ми знаємо, що наша армія найкраща у світі і захистить нас. Після виступу Зеленський вручив державні нагороди з нагоди 30-ї річниці проведення всеукраїнського референдуму щодо незалежності України. Через виступ президента та заплановані мітинги урядовий квартал від самого ранку був під посиленою охороною поліції та нацгвардійців. Під самою радою зібралися на мітинг представники SafeFOP, виступають проти фіскалізації малого бізнесу. Акція ще продовжується, проходить мирно. Кілька хвилин тому кілька мітингувальників запалили фаєри, утім жодних порушень не зафіксовано. Олю. Дякую тобі, Анно. Це була Анна Каменєва з парламенту. На сході України ворог продовжує обстрілювати українські позиції. Попередньої доби зафіксовані 4 ворожі атаки. Супротивник накривав із гранатометів різних систем і великокаліберних кулеметів околиці Нью-Йорка. А поблизу Південного Ішумів застосовував міномети 82-го калібру. У станиці Луганській тривають відновлювальні роботи. В понеділок окупанти понад годину били зі ствольної артилерії по житлових кварталах. Наші армійці кажуть, противник точно знав, що цілить не у військових, адже відстань
до лінії фронту, там менше як 2 кілометри. Наслідки обстрілу бачив Руслан Сміщук. Місто Станиця Луганська. Тут єдиний чинний пункт пропуску на непідконтрольну територію. І саме по околицях цього міста вдарили ворожі снаряди. Били довго і доволі щільно. Полчаса десь гарантовано. Ну, вистрілів було, ну не менше, мабуть, 30. Це останній жилий будинок у цьому районі. Був. Більшість людей звідси поїхала ще в 14-му, на початку бойових дій. І ось пряме влучання у дах. Лише дивом ніхто не загинув. На момент вибуху всередині була власниця частини цього барака. Після обстрілу, розказує її сусідка, жінка все лишила і поїхала геть. А пані Ольга, хоча й боїться, що подібні жахіття можуть повторитися, поки що вирішила лишитися. Боюсь. Страшно. Не хотілося б цього. Хочеться міра. А ви можете відсюди уїхати? Могу уехать, конечно, но здесь работа. Я в том возрасте, где тяжело будет где-то устроиться, и как-то все-таки работа держит. Більшість снарядів і мін поцілили по місцевих залізничних підприємствах. Це ще одне місце влучання. Снаряд розірвався тут. Осколками пошкодило приміщення охоронця. Він в момент артилерійського удару знаходився всередині і дістав поранення. Ну, він молодець, що він ліг. Коли він слухав вистріли, він ліг. А якщо б сидів, то, мабуть, би пострадав більше. Також унаслідок обстрілу Станиці Луганської та позицій поблизу Старого Айдаро легкого поранення зазнав один армієць. Приблизна кількість снарядів, це було приблизно 39-40 по кожному населеному пункту. Вогонь вів противник з тимчасово окупованої території. Наразі частина вулиць обстріляного міста знеструмлена. Наші бійці кажуть, на цьому напрямку такої активності з боку ворога не було, напевно, років зо два. Із Луганщини Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Захист України проти російської агресії став провідною темою першого дня саміту НАТО у Ризі. Там зібралися міністр закордонних справ країн-членів Альянсу, присутній і очільник української МЗС Дмитро Кулеба. Обговорили стягування Москвою військ та важкого озброєння до українських кордонів, а також можливі санкції проти Росії. Голова латвійської МЗС закликав Євросоюз і НАТО надіслати чіткий сигнал Росії, що посилення загрози для суверенітету та цілісності України спричинить військову відповідь країн Заходу. Північно-Атлантичний альянс вже готує план дій у разі найгіршого сценарію. Будь-яка майбутня агресія Росії проти України обійдеться дорого і матиме серйозні політичні та економічні наслідки для Росії. Нам треба бути готовими до найгіршого, і ми повинні донести до Росії меседж, що вона має відмовитися від військового вторгнення в Україну. На жаль, нещодавно Росія вирішила розірвати дипломатичні відносини з НАТО. Ми закликаємо Москву переглянути це рішення та відновити участь у Раді НАТО Росія заради миру та безпеки. Через катастрофу рейсу MH17 Нідерланди готують ще один судовий процес проти Росії. Мають намір довести, що Москва порушила конвенцію 1944 року про міжнародну цивільну авіацію. За нею країни зобов'язані гарантувати безпеку пасажирських перельотів. До процесу може приєднатися і Австралія. Нагадаю, пасажирський Боїнг 777, який прямував із Амстердама до Куала-Лумпура, збили на території окупованої Донеччини в липні 2014-го із російського зенітно-ракетного комплексу «Бук». 298 людей на борту загинули. Якщо Білорусь визнає окупацію Криму, це завдасть непоправного удару українсько-білоруським відносинам. Так очільник МЗС України Дмитро Кулеба прокоментував слова Олександра Лукашенка. Той дав інтерв'ю російському пропагандистові Кисельову. А в ньому заявив, що півострів нібито і де юре, і де факто став російським. І пообіцяв найближчим часом відвідати його. Натомість Кулеба наголосив, що МЗС реагуватиме лише на конкретні дії Мінська, а не на порожні слова. У скандальній бесіді Лукашенко також зазначив, не відкидає, що запропонує Росії розмістити на території Білорусі ядерні комплекси. А водночас у ЄС наголосили, що новий пакет санкцій проти режиму Лукашенка оголосять уже найближчим часом.
А на кордоні з Білоруссю триває спецоперація українських силовиків. Щоб не допустити прориву мігрантів, прикордонники, нацгвардійці, поліцейські та працівники СБУ спільно проводять тренування. За легендою, понад 1000 умовних біженців намагалися незаконно перетнути рубіж. Мігранти прямують до українського кордону, налаштовані рішучі і готові прориватися за будь-яку ціну. Це сценарій чергових навчань силових підрозділів на Волині. Умовні нелегали штурмують пункт пропуску Дольськ. Звідси до Білорусі менше 4 кілометрів. А головне, тут є міжнародна траса, тож саме сюди можуть ринути мігранти. Найближчі мігранти, які зараз появилися, вже активніше, ми відстежуємо. Це Брест і околиці Бреста. Відповідно, от кілометрів 150. А це вже мігранти проривають загороджений рубіж, колючий дріт та живий щит з прикордонників та нацгвардійців. Наша основна задача була надати допомогу Державній прикордонній службі на момент, коли безпосередньо був прорив кордону і потрібно було іммігрантів витиснути за межі території. У цей час у селі біля кордону спецпризначенці СБУ відпрацьовують інший сценарій – затримання диверсантів. Серед тих мігрантів, які там нелегально могли перетнути державний кордон, в тому числі розглядаємо, що могли й проникнути диверсанти. Такі навчання на українських рубежах наразі вкрай необхідні, аби не допустити міграційної кризи. Є небезпека, що сили мігрантів можуть бути наспрямовані в сторону України. Ми розуміємо, що найкращі гарантії нашої безпеки – це є надійний державний кордон. Українсько-білоруський кордон з неба патрулюють гелікоптери та безпілотники. Прикордонники кажуть, поки там спокійно. Українські силовики вишкіл проходять вже майже місяць. У прикордонних з Білоруссю областях і надалі триватиме спеціальна операція «Полісся». Навчання силовиків не припинятимуться, поки мігранти не покинуть Білорусь. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область. Масштабний канал контрабанди лісу викрили на Прикарпатті. Місцевий підприємець за фіктивними документами експортував деревину у різні країни світу. Найбільше – до Китаю. Від початку року переправив на понад 2 мільйони гривень. Затримали контрабандиста в одеському порту, коли продавав партію. Під час трусу виявили десятки кубометрів лісу на понад 500 000 гривень. Попри свій легальний бізнес, він іще і налагодив вивезення лісодеревини за кордон на підставі фіктивних документів. Щоб легалізувати незаконно зрубаний ліс, підприємець купував використані товарно-транспортні накладні. На підставі цих товарно-транспортних накладних отримував сертифікати, необхідні для експорту лісу за кордон. В Україні зростає кількість ковід-інфікувань. За минулу добу майже 12 тисяч нових випадків. Одужало удвічі більше – понад 26 тисяч. Від ускладнень померло 557 пацієнтів, а ушпитали напередодні понад 3,5 тисячі хворих. Найгірші показники поширення вірусу у Києві та області – на Полтавщині, Запоріжжі, Донеччині й Вінниччині. Від початку вакцинальної кампанії повністю імунізовані понад 11 мільйонів 200 тисяч людей. У новому році українців планують щеплювати третьою дозою вакцини проти коронавірусу. У попередніх планах на січень-лютий, повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко в інтерв'ю BBC. Він зауважив, що препаратів в Україні достатньо, а в МОЗі вже підписали контракти на постачання вакцини в 2022-му, тож вистачить і для бустерної імунізації, і для повного циклу ревакцинації, наголосив урядовець. Омікрон проти дельти. Виявлений в Африці штам коронавірусу може витіснити попередню найпоширенішу мутацію. Про це заявив очільник Національного інституту інфекційних захворювань Південної Африки. За його словами, вже до кінця місяця науковці мають встановити, як саме омікрон оминає імунітет і потрапляє в людський організм, та наскільки ефективні проти нього вакцини. Лікарі УПАР розповіли журналістам, що вірус-мутант нібито викликає легкі симптоми – сухий кашель, лихоманку та нічну пітливість. Недужих новим варіантом уже зафіксували у Південній та Північній Америці, в Австралії та Європі. Країни ЄС наразі переживають четверту хвилю пандемії, добовий приріст наближається до максимальних показників. У Німеччині минулої доби виявили 55 тисяч нових заражень ковідом, а у Франції – 47 тисяч. Загалом у світі інфекцію напередодні діагностували у майже 600 тисяч людей. З них 8 тисяч померли від ускладнень.
Не панікувати щодо ситуації із появою нового штаму коронавірусу Омікрон закликають в українському консульстві в Кенії. Спалах інфекції зафіксували на півдні континенту і східних країн Африки він не дістався. Тож авіаційне сполучення зі світом тут не припиняється. Щоправда, уряд Кенії вже впровадив суворіші умови в'їзду для громадян Південно-Африканської Республіки та Ботсвани. Зараз на узбережжі Кенії відпочиває чимало українських туристів, і повернення додому відбуватиметься для них, як зазвичай, зазначили у консульстві. Наразі в Кенії не зафіксовано жодного випадку захворювання на Омікрон. Але уряд країни пильно слідкує за мандрівниками з Південної Африки та Ботсвани. Вони мають сісти на двотижневий карантин. Зараз в Кенії, в Момбасі, зокрема, відпочиває багато наших співвітчизників та й почуваються добре. 600 днів локдауну добігли кінця на острові Фіджі. Місцевий аеропорт зустрів перший за півтора року рейс із туристами на борту. Подорожувальникам, які прибули з Австралії, влаштували свято одразу після приземлення. У терміналі литовища виступав ансамбль і танцюристи у народних костюмах. Острівна країна відкрила свої кордони лише для вакцинованих відпочивальників з кількох країн, зокрема Австралії, Нової Зеландії та США. Усі мандрівники мають зробити експрес-тест на ковід у своєму готелі і вже з негативним результатом насолоджуватися відпусткою. Я надзвичайно рада. Політ був чудовим, а зустріч в аеропорту ще краща. Дуже гостинно, дякую. Знаєте, сьогодні мене переповняли неймовірні емоції. Я хотів бути там особисто разом з моїми працівниками. Ми не бачили туристів 600 днів, відколи кордони і аеропорти закрилися. Чути шум, бачити людей, я дуже щасливий. На Гваделупі катастрофічно бракує води. Люди змушені збирати та використовувати дощову. Як виживають жителі заморських департаментів Франції? Дивимося далі. Це Петібур, містечко заморського департаменту Франції Гваделупи. І на перший погляд цей муніципалітет від інших не відрізняється. Поки не поглянеш до гори, на лініях електропередач, стовпах, дахах будинків і просто на землі – всюди контейнери для зберігання дощової води. Усе через неналежне водопостачання. У нас питної води просто немає. Ми використовуємо та п'ємо лише дощову. Уже понад 5 років місцеві жителі живуть із дефіцитом питної води. Кажуть, вона тут буває раз на 5-6 днів. І це в кращому випадку. Я не перебільшую. У нас справді фактично немає нормальної води вже більш як 5 років. Водонапірна башта є, проте води однаково катастрофічно бракує. Саме тому по всьому містечку висять пластикові пляшки. Місцеві розповідають, дощ – їхній єдиний шанс хоч якось забезпечити себе водою. Бо та, що зрідка з'являється в трубопроводі, швидко закінчується, а магазинну розбирають миттєво. Упродовж місяця я купую за 20 бутлів води, однак мені її не вистачає. А це дорого коштує. І в цій жахливій ситуації влада дозволяє собі ще й насилати платіжки за воду. Просто абсурд. Жителі Петібура зазначають, регулярно звертаються до місцевої влади, виходять на протести, проте поліпшень поки що немає. Місцева влада зобов'язана розв'язати цю проблему, однак там просто постійно змінюють очільника профспілки. Від цього більше води ми не отримали. Я живу тут уже 7 років і ніколи такої катастрофічної ситуації з нестачею води, як сьогодні, ще не було. Люди наголошують, якщо ситуація залишатиметься такою і надалі, звертатимуться до центральної влади в Парижі. Бо жити за таких умов уже просто не сила. Владислав Політ, новини, телеканал Інтер. Півтисячі різноманітних терезів. Таку колекцію зібрав українець Петро Синегуб і створив справжній музей у Броварах. Лариса Золотарюк бачила ваги, на шальки яких давні єгиптяни клали людські душі. Одни из интересных весов, которые есть в музее, это весы для яиц. Они были созданы для того, чтобы калибровать яйца и продавать их по разной стоимости. Такі терези були доволі популярні всередині минулого сторіччя. А ще тут є різні види аптечних, кухарських, поштових, безміни або ж кантери – курлянського та римського типів. Тут можна побачити ваги системи Беранже та чималу колекцію гир. Один из вариантов весов почтовых, которые были созданы тоже в Европе, они калибровали письма
маленький, средний, большой. Было ограничение для почты, что выше определенного веса письма нельзя было отправлять. Вот, например, мы берем самый большой, и мы видим, что да, это письмо большого образца, его можно отправлять по стоимости выше средней. Найскладніше, розповідає Петро, знайти терези, яким кілька сот років, оскільки металеві вироби з часом і ржавіють, і руйнуються. У його колекції такі є, але в експозиції вони не представлені. Вони повинні хранитися за дзеркалом, тому що кожен раз, коли ти береш в руки, вони зменшують можливість своєї життя. Ось ці веси равноплечі – це одні із перших, які з'явилися в світі, які з'явилися в Єгипті, як я говорив, в 1250 год до нашей эры. Вот примерно они были такие. На одну чашу весов ставили статуэтку богини правосудия, Маат, а на другую — сердце умершего. И если перевешивала статуэтка, то душа отправлялась в рай. Ідея музею з'явилась у Петра ще тоді, коли він жив у Донецьку, а почалося все з 10 експонатів із колекції його батька. И вот с 2005 года постепенно-постепенно мы увеличивали весы. Я покупал их в разных странах, мы покупали их на аукционах. Очень много дарили весов. До броварів він переїхав 2014-го, після початку війни. Треба було знайти нове приміщення і перевезти туди всі експонати. А дальше мы начали уже докупать тех, которые не хватают. И до сих пор идет этот процесс. Лариса Золотарюк, Дмитро Курченко. Новини. Телеканал «Інтер». Софія Київська знову дивує. Під час розкопок на території заповідника знайшли реліквії, які можуть змінити уяву про історію славетного храму. Старовинні артефакти бачила Ольга Клюєва. Ми очищуємо стіни від землі, від будівельного сміття, яке впритул знаходиться до стіни. І це, власне, от є верхівка фундаменту і початок стіни тієї стародавньої апсиди. На підземні таємниці Софії Київської натрапили випадково, коли влітку в заповіднику почали міняти плитку і раптово відкопали фрагмент старовинної стіни. Археологи вважають, що це ніщо інше, як зруйнована частина однієї з найдавніших православних святинь, яку дивом не залили бетоном. Під шаром цементу, підготовки піщаної відкрилися ці залишки. Дивовижно, як там 40 років тому, коли клали попереднє покриття, цю знахідку не побачили і не дослідили. Ми вперше, власне, зробили її розчистку, обміри. Серед скриньок з кілограмами несподіваних знахідок – справжня перлина – хрест реліквій, якому понад 8 століть. В ньому за часів київських князів зберігали мощі святих. Незважаючи на поважний вік, на хресті ідеально збереглися малюнки і написи, які, за версією археологів, мали б охороняти Київ від нашестя татар. Слов'янськими або кириличними літерами написано «Пресвята Богородиця, помагай». Кияни якби відчували загрозу вторгнення вже монгольських орд на Київ. І власне, тому, кажуть, з'явились такі хрести з такими написами, які зміст яких мав би вберегти киян від цього нападу. Скам'янілий попіл довкола знахідок свідчить про те, що цю частину храму орда наймовірніше спалила. Окрім хреста під землею, знайшли цілий клондайк, застібки від книжок, князівські печатки, фрески з фігурами тварин та навіть графіті, які залишали на святих стінах кияни тисячу років тому. Графіті – це така річ, можна сказати, напівлегальна. І тоді було не прийнято царапати на графіті на стінах собору. Але кияни це любили, бо вони вважалися так само, як зараз якісь записки залишають. Да? А це видряпати молитву на стінах собору, вважали, значить, ця молитва буде поближче до Бога. Після завершення археологічних робіт знайдену частину стародавньої Софії планують закрити склом. Тож на території заповідника з'явиться ще один унікальний експонат часів Київської Русі. Ольга Клюєва, Максим Чеблін. Новини телеканал «Інтер». Мільярдер Ілон Маск заявив про загрозу банкрутства своєї компанії SpaceX. Усе через надто повільне виготовлення двигунів для ракети Starship. За словами Маска, коли дізнався про це, скасував відпустку та на День подяки і особисто працював на виробничій лінії. Для орбітального запуску Starship треба одразу 40 двигунів. А щоб компанія залишалася прибутковою, людей та вантажів космос доправлятимуть щодва тижні. Перший такий прототип мали відправити у політ на початку прийдешнього року, та наразі невідомо, чи це вдасться.
А у вас сьогодні нехай вдається все заплановане і бажане. У мене на цьому все. До зустрічі о 17:40.